Тут, на кладовищі в Зеленому Гаї, похований чоловік місцевої старости Оксани Гнитько Олександр. Жінка каже, минуло більше 2 років з моменту його смерті. Кажуть, лікує час. Ні, час не лікує. Стає ще тяжче, що немає поряд людини, яка підтримувала тебе завжди. 27 років подружнього життя. У цьому році, якби все було добре, відмічали 30 років. Жінка згадує 13 березня 2022-го. Тоді російські військові обстріляли місцеву школу. Ті, хто знаходився на першому поверсі, це саме мій чоловік Олександр. На той момент був директором школи. І наш сільський староста Микола Іванович, який загинув відразу після прильоту. Сашу мого врятували до вечора, приїжджали рятувальники, але довго не чули його. То вже геть пізно ввечері дістали його в цивалю. Каже, майже 2 місяці відвідувала його в лікарні, але 12 травня чоловік помер. В цей час Оксана паралельно виконувала функції старости 2 сіл – Зеленого Гаю та Оленівки. До того, як я стала старостою, я працювала в цьому селі соціальним працівником і бібліотекарем. Але завжди була поруч з нашим старостою, з Рутинським Миколою Івановичем, який загинув. Я розуміла, що це нелегко. І так само на той момент, коли ми залишились без очільника, так само розуміла, що це потрібно комусь робити. Було тяжко, тому що село було дуже в плачевному стані. Офіційно, каже, стала старостою після громадських слухань в 2023 році. На той момент я вже майже рік виконувала роботу старости, тому що не було кому. Мені краще, коли я більш зайнята, тому що вдома мене ніхто не чекає, я залишилась сама. То на роботі я себе відчуваю потрібною. Оксана Гнитько розповідає, за час перебування на посту старости вдалося залучити донорів, які встановили в Зеленому Гаї 15 модульних будинків для місцевих, які залишилися без житла внаслідок російських обстрілів. Також встановили сонячні панелі біля водонапірної вежі. Це дозволяє мати безперебійну подачу води. Це вже в нас друга водонапірна башня, яка вже підключена до сонячних панелей. Якщо закінчується сонце, активність сонця, починає працювати акумуляторна система, яка робить запас. Надалі, коли закінчується запас акумуляторів, тоді переключається на генератор. Також обладнали сховище на місці старого підвалу і облаштували центр творчості для дітей. Тут кожного дня проходять для діток різні заходи. Нам допоміг такий благодійний фонд «Коридор ЮА» обладнати цю кімнату. Ми від них маємо такі гарні столи, маємо комп'ютери. Крім цього, жителі села власними силами облаштовують ком'юніті-центр для організації заходів. Облагородили кладовище та прибирають будівельне сміття в селах. Згуртованість – головна чеснота місцевих жителів, каже жінка. Загальними зборами вирішили зробити свій фонд для того, щоб ось так ось і робити в селі взаємодопомогу. Так він і називається – каса взаємодопомоги. З неї ми можемо брати на всі наші такі поточні проблеми, для того, щоб покосити траву біля будинків, десь завантажити і вивезти будівельні відходи від руйнацій, найняти якісь машини для того, щоб привезти будівельні матеріали. І ось в цьому є наша маленька така самостійність і незалежність. Крім відбудови сіл, Оксана Гнитько разом з односельцями допомагає Збройним силам України. За 1,5 року сплели понад 200 маскувальних сіток для українських військових, каже жінка. Ця робота заспокоює. І коли мене щось дуже збуджує, або коли багато дуже роботи, і я не знаю скоріше, що мені робити, я беру цю смужечку і починаю плести. І вже коли заспокоїлась, тоді далі йду робити свою роботу. Так само приймали участь у акції «Шевченківські пташки». Придбали 4 дрони, відправили на передову від жителів нашого села. Зараз, говорить, в планах відкрити збір на 5-й безпілотник. Незалежність для мене понад це перше за все – це наші Збройні Сили України, які сьогодні стоять на захисті всіх нас, нашої держави, наших міст, наших сіл. Сьогодні це головне – підтримувати їх з нашого боку, як ми можемо.
Одне із основних завдань, каже Оксана Гнитько, – відбудувати школу в Зеленому Гаї. Про це мріяв перед смертю її чоловік. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.